вас на нашому каналі. Цим відео ми розпочинаємо цикл матеріалів про одну з найпопулярніших рушниць, помпових рушниць Benelli Supernova. Італійська помпова рушниця Benelli Supernova виправдано є настільки популярною в спортивній і практичній стрільбі, і серед мисливців, оскільки, ну, з першого погляду, вона явно зовнішньо відрізняється від помпових рушниць тим звичної, традиційної чи класичної компоновки. Перше, що звертає на себе увагу, це доволі такий, доволі незвичний, можна сказати, навіть трошки футуристичний дизайн цієї рушниці. Хоча її популярність полягає не в дизайні, але такий приємний бонус для власника. Значить, що в рушниці цікавого або по-своєму інноваційного? Ну, по-перше, виконання коробки, ствольної коробки рушниці. Коробка виготовлена з легкого сплаву металевого і вкрита технополімерним композитним матеріалом, тобто фактично пластиком. Цівка. Довжина цівки – це не данина, і форма цівки – це не данина красі. Це адаптація, можливість використовувати цівку в базовому варіанті, без будь-яких перепилювань, без будь-чого, для людей з різною шириною долоні, з різною довжиною пальців і з різною довжиною рук. Однаково комфортно тримати цю рушницю як біля основи цівки, так і в дальній частині. І крім того, при стрільбі дрібом та кулею ви можете використовувати різний хват цієї рушниці, знову ж таки, на базі одної цівки. Друге. Велика захисна скоба спускового гачка. В цьому просторі досить зручно знаходитися пальцем навіть в товстій перчатці, ну, тобто використовувати рушницю зимою. Кнопка запобіжника перенесена з задньої частини спускової скоби на передню. І досить зручно стрільцю знімати запобіжника, робити перший постріл, фактично не переміщуючи палець від задньої частини за спусковим гачком наперед. Тобто тут це все відбувається природно. Зняття запобіжника, постріл. Сташування важеля розмикання затвору. Він також знаходиться в передній частині спускової скоби. Зручний для візуального контролю. Ну і, в принципі, досить зручно для маніпуляції. Знаходиться справа. Тобто ви все робите вказівним пальцем вашої правої руки. Знімаєте запобіжника, обробляєте спуск і працюєте з цим важелем. Далі. Кнопка. Ось вона знаходиться, я показую. Кнопка блокування подачі набоїв з магазину. Вона знаходиться під цівкою в нижній частині і розташована таким чином, щоб при стандартному хваті за основу цівки ми могли на неї натиснути момент роботи з затвором. Так. Тобто фактично пересмикуючи затвор, ви нажимаєте на кнопку і одразу блокуєте подачу набою з магазину в патронник, молоток і патронник. Для чого це робиться? Для гарячої заміни типу боєприпасу за потреби. Цікаво незвичного, це і інноваційно навіть, це приклад типу Comfortec. Це один з варіантів прикладу, яким рушниця комплектується. За заявами виробника і розробника компанії Benelli, приклад забирає на себе до 47% енергії віддачі під час пострілу. Ну, я за власним досвідом не можу сказати про 47, але відсотків таки 30, напевно, він забирає. Дійсно забирає. Значить, приклад Comfortec виготовлений також з полімерного матеріалу, але всередині, як ви бачите, ці вставки в вигляді стрілочок або бумерангів. Це більш м'який матеріал, щось типу еластичної резини, який деформується під час пострілу, приймаючи на себе частину віддачі, не передаючи далі стрільцю плече. Ще одна цікава інновація в цій рушниці – це лоток подачі набою в магазин. Як ви бачите, він фіксується в верхньому положенні. Це особливо зручно для заряджання рушницями спортивним способом, методом лоату і лоат-ват. Тобто, допоки ви заряджаєте рушницю, лоток знаходиться в верхньому положенні. Як тільки ви починаєте стрільбу, лоток готовий до подачі наступного набою. Якщо вам потрібно дозарядитися, першим же набоєм ви лоток продавлюєте, він фіксується, ви далі спокійно отримуєте доступ до магазину. Останній з таких інноваційних штук – це затвор. Затвор складається з двох частин. Тіло затвору і поворотної лічинки затвору, яка фіксується на два бойових упори в основі патронника. Надійна система запирання, система, яка виключає постріл при незакритому затворі випадковий. 89-й патронник рушниці і поворотна лічинка затвора з постановкою на бойові упори дозволяє використовувати боєприпаси типу Magnum, Super Magnum без будь-якого ризику, без будь-яких опасінь. Виробник пропонує великий вибір стволів та варіантів комплектації рушниці.
Зокрема, ви можете вибрати комплектацію з 8 різних стволів в довжинах від 47 до 70 см з різними типами прицільних засобів. Це як класичні відкриті вентильовані прицільні засоби типу мисливського, вентильована планка, так і гвинтівочного типу, регульовані та нерегульовані. Крім того, для адаптації рушниці під конкретну анатомію стрільця виробник пропонує різні типи затильників прикладу, а також три варіанти змінних гребенів прикладу і вставок, комплект вставок для регулювання погибу та відводу прикладу. Також виробник пропонує три типи прикладів. Це вже Комфортех, знайомий вам, який ви бачите на відео, приклад Комфортех. Так само є нерегульований приклад з пістолетним руків'ям, як варіант комплектації, а також регульований приклад з пістолетним руків'ям у виконанні, так називаємо, виконанні тактикал, тактичному. Базові комплектації виробник пропонує, якщо ви обираєте варіант з класичним стволом, мисливським стволом з вентильованою планкою, він пропонує комплект чотирьохдульних звужень, ключем для їх заміни. Особисто я стріляю з рушниці Benelli Supernova вже протягом більше 5 років. Це таки моя улюблена рушниця і, на мою думку, найкраща рушниця для динамічної спортивної стрільби. Однак, вона таки має один недолік – це її велика вага. Навіть у такому базовому варіанті рушниця важить більше 3,5 кілограмів. Якщо бути точним за інформацією сайту виробника – 3 кілограми 600 грамів. Для спортсмена це, напевно, не так критично, хоча теж додає трошки жару. А от для мисливця це може бути таке в порівнянні з іншими більш легкими рушницями недоліком. Разом з тим, якби мене зараз поставило питання, яку рушницю брати, нову рушницю брати для заняття практичною стрільбою, я б таки знову зупинив свій вибір на Benelli Supernova. Однак, як і будь-яка річ, незважаючи на всю ергономіку, інноваційність, ці рушниці теж не вічні. Звичайно, якщо ви стріляєте там 100-200 набоїв на рік, то ви не стикнетеся з тими проблемами, які виникають в процесі експлуатації людей, які настрілюють на цих рушницях по 5-6 тисяч набоїв на рік. В наших наступних відео ми якраз і розповімо вам про те, як ремонтувати рушниці, як її обслуговувати, експлуатувати, а також як тюнінгувати під спортивні цілі.